50 саджанців дуба висадили у Антонінському парку садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення, каже завідувачка відділу екологічної інспекції області Наталія Сологуб. Дубки, говорить екологиня, висадили в межах всеукраїнської екологічної акції «Шевченко єднає Україну». В рамках цієї акції на території всієї України висаджуються дуби Шевченка. Були зібрані на малій батьківщині Тараса Григоровича Шевченка на Черкащині. У парку дуби покращать екосистему, каже інспектор Державної обласної екологічної інспекції Борис Фочук. Приживуться, на його думку, щонайменше три чверті висаджених дубів. Стан їх для висаджування був ідеальний. Умови висадження, враховуючи ось тут, що дуб є породою домінантною, тобто він росте в перших ярусах серед на рівнинах серед широколистяних дерев. Умови для його зростання тут є сприйнятними. Цьогоріч це перші дерева висаджені у парку, говорить голова Антонінської селищної ради Анатолій Оцелюк. Ми плануємо ще зараз посадити десь до 1000 дерев, це різних, це ясен, бук, дуб і йолка. В тому році висадили тут алею сакур перед парком, це 50 сакур. Ми висадили буквально 100 туй алеї, висадили 50 буків, ми висадили манжелію і ми висадили біля річки, висадили вербу. Антонінський графський парк був заснований у 1900 році, розповідає екскурсоводка Інна Олійник. Висаджені дуби, каже, стануть нагадуванням про графські часи. Засновував його ландшафтний архітектор Кайзер, і на той час парк займав близько 22 гектарів. Зараз це трішечки менше, 14,5 гектарів. Дуби будуть тут доцільні тим, що вони розсаджувались тут за графа, їх було досить велика кількість тут. І тому те, що зараз їх знову ж таки посадили і буде ось така алея, це буде така невеличка ніби на згадка, що у графа були тут теж дуби. За словами Бориса Фучука, у парку висадили п'ятирічні саджанці дуба. В середньому, каже еколог, дуб живе 100-150 років. Михайло Жилов, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.